Конгрес США готується викликати на допит усіх, хто ймовірно причетний до запису розмови Зеленського і Трампа, серед них прізвища перших осіб сполучених штатів. Тим часом американські мас-медіа з'ясували, що Білий дім засекретив доступ до стенограм розмов Трампа з іншими іноземними лідерами. А якщо додати відставку Курта Волкера, то стає зрозумілим, що скандал набирає величезного масштабу. Палата представників конгресу США готується викликати на допит усіх, хто ймовірно може дати інформацію про телефонну розмову президентів Зеленського Трампа, під час якої господар Білого Дому цікавився розслідуванням можливих зловживань в українській газовій компанії, сина колишнього віце-президента Джо Байдена, Хантера, свого нинішнього головного конкурента на виборчих перегонах 2020 року. Американська преса з'ясувала Трамп намагався обмежити доступ до стенограми і наказав запис перенести на секретний сервер. Демократи наполягає використання іноземних держав у внутрішніх виборах порушує американське законодавство, і президента за це треба піддати імпічменту. Даділа касається вопроса Національної безпеки і якщо є підозрення, що президент порушив клятву, яку він дає на конституції во время інавгурації, захищати інтереси США. Демократи посчитали, що є факти, які являються грубішим порушенням імені цього принципу. Саме тому на допит вже запросили держсекретаря Майка Помпео та генпрокурора Вільяма Бара, а також і спецпредставника державного департаменту по Україні Курта Волкера, який сьогодні подав у відставку. Ми збираємося провести допити під присягу якомога швидше, наймовірніше, вже наступного тижня. Також наше завдання, щоб агент ЦРУ, який написав скаргу на дії президента Трампа, залишався у безпеці. Нагадаю, саме працівник ЦРУ у Білому домі дізнався про зміст розмови Трампа і написав доповідь, в якій висловив побоювання, що президент завдає шкоди національним інтересам. Американські мас-медіа з'ясували Білий Дім засекретив доступ до стенограм розмов Трампа з іноземними лідерами. Вашингтон Пост пише, що й Йдеться про дзвінок саудівському принцу і президенту Росії Путіну. Також обмежили доступ до стенограми переговорів з російським міністром Сергієм Лавровим, де Трамп, за даними журналістів, сказав, що йому байдуже до втручання Москви в американські вибори, бо, мовляв, Вашингтон робить так само. Тим часом сам Дональд Трамп про відставку і не думає. Навпаки, оприлюднює передвиборчий ролик. У відео він використав ситуацію з Україною. Йдеться про те, що його основний конкурент, демократ Байден, вимагав звільнити генпрокурора Віктора Шокіна, який розслідував. Ов справу проти української газової компанії, в якій працював син Байдена. Інакше тодішній віце-президент погрожував блокувати виділення Україні мільярда доларів. сам Байден теж веде передвиборну кампанію. і каже, Трамп на нього нападає, бо досі програвав в соціологічних опитуваннях і таким чином хоче відіграти відставання. Президент порушив клятву під час виконання своїх обов'язків, тому завдання конгресу протягом наступних тижнів і місяців притягти Трампа до відповідальності. Американські оглядачі впевнені, наступного тижня на США чекають нові заяви і нова інформація. Наталі Луценко, факти ICTV.